За інформацією синоптиків, в Україні мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці у південній частині, центральних і східних областях туман. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Вдень у західних областях місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 4-9 тепла, у північно-східних областях 1-6. У південній частині та західних областях 8-13 градусів тепла, вдень в Україні 19-24. По Київщині мінлива хмарність без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду, температура вночі 4-9 тепла, вдень 19-24. У Києві вночі 7-9, вдень 21-23. У неділю 15 жовтня ймовірні дощі, вночі температура 14-12, вдень 15-17 градусів тепла, хмарно з проясненнями.